Наслідки будуть відчутні, що має носити з собою кожен українець до 60 років. Коли вам намагаються вручити повістку, то ви маєте право вимагати у представника ТЦК документи. Вручати повістки можуть лише уповноважені особи. В Україні призову підлягають усі військовозобов'язані чоловіки у віці від 18 до 60 років. Саме їм наразі військомати і продовжують роздавати повістки. Варто пам'ятати, що під час дії воєнного стану особи призовного віку мають постійно з собою носити певні документи. Про це розповів керівник Львівського обласного ТЦК та СП Олександр Тіщенко виданню Леополіс Ньюс, які документи мають бути завжди з вами. Експерт зазначив, що показувати документи мають не тільки чоловіки призовного віку, а й представники військоматів, які вручають повістки. Під час воєнного стану кожен громадянин незалежно від віку і статі, повинен мати при собі документ, який би міг ідентифікувати його особу, говорить Олександр Тіщенко. Особливо важливо, аби чоловіки у віці від 18 до 60 років мали при собі військово-обліковий документ. Однак, коли вам намагаються вручити повістку, то ви теж маєте право вимагати у представника територіального центру комплектування та соціальної підтримки документи. Сьогодні багато хто ходить у військовій формі, а вручати повістки мають право лише відповідні уповноважені особи, пояснив Тіщенко. Коли військові можуть виїхати за кордон у відпустку. Це дійсно можливо, а законною підставою на перетин державного кордону є зустріч військовослужбовця зі своєю з родиною, яка тимчасово виїхала з України. Однак пам'ятайте, що для цього військовим насамперед потрібно подати відповідний рапорт на ім'я командира військової частини. У рапорті мають бути вказані такі дані дати виїзду та повернення, місто та адреса перебування за кордоном, тип транспорту та пункт пропуску, яким буде здійснюватися виїзд з України. І разом із рапортом військовослужбовець має надати певні документи. Вони мають підтверджувати родинні зв'язки з особами, які знаходяться за кордоном. Це може бути свідоцтво про реєстрацію шлубу або свідоцтво про народження дітей. Які документи потрібні військовому для перетину кордону, варто взяти дійсний закордонний паспорт, документ, що посвідчує особу військового, військовий квиток, посвідчення офіцера тощо відпускний квиток, в якому обов'язково мають бути вказані місця перебування військовослужбовця під час відпустки та дозвіл на виїзд від уповноваженої особи, витяг з наказу відповідної уповноваженої особи, що ухвалила рішення про надання військовому відпустки та права на виїзд.